Понад 3 тисячі чоловік в середньому за рік обслуговуються за рахунок фонду соцзахисту осіб з інвалідності на Закарпатті. Щоправда, потребують протезування у краї з десяток тисяч, включаючи військових та постраждалих від війни переселенців. За 2023 рік було профінансовано близько 80 мільйонів гривень на різні засоби. Це більше 3 тисяч осіб обслуговуються за рахунок цього фонду. Кошти постійно є, тому що це захищені статті бюджету. В порівнянні з попереднім роком, де було більше 3 мільярдів коштів, цього року є більше 4 мільярдів, заплановано з державного бюджету. Міністерство соціальної політики постійно вдосконалює цю роботу. Запущений електронний кабінет особи з інвалідністю, де всі мають можливість зареєструватися в онлайн-режимі, вибрати собі відповідний засіб, який йому потрібний, і отримати на це фінансування. Майже 10 тисяч різноманітних виробів на суму 80 мільйонів гривень за 2023 рік профінансовано на Закарпатті. На протезно-ортопедичні вироби було профінансовано в минулому році 56 мільйонів. Протезно-ортопедичне взуття – це більше 6 мільйонів гривень, засоби пересування – 12 мільйонів гривень, протези молочної залози – 2 мільйони гривень. Кошти поступають до відділення щомісячно, на дані беруться з централізованого банку даних з проблем інвалідності. Подати заявку та документи можна через ЦНАПи управління соцзахисту з цього року і через відділення фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, а також через електронні кабінети особи з інвалідністю, які дедалі більше популяризуватимуть для економії часу і прискорення забезпечення необхідними засобами. Окрема увага учасникам бойових дій. Поточному році до відділення фонду за направленнями звернулися більше 40 осіб, з яких вже 26 осіб повністю забезпечено, тобто вони забезпечені, відділенням фонду профінансувалися ці вироби. Вартість виробів від на учасникам бойових дій. Ну, є граничні ціни на вироби, встановлені Кабміном. Учасником бойових дій може перевищуватися гранична вартість в 3 рази. І вартість від 200 тисяч доходить до 800 тисяч за протезно-ортопедичний виріб, який отримує одна особа. Понад 10 мільйонів гривень у поточному році, зі слів Анатолія Шибаєва, передбачено на фінансування потреб військових. Також проавансовано робіт на 8 мільйонів з гаком гривень. Основна маса – це, звісно, це протези, в основному нижніх кінцівок, на жаль. Да, але якщо медики рекомендують, то і крісла колісні, в тому числі з електроприводом. Фінансування 100%, захищена стаття, тому все, що медики рекомендують і виготовляють виробники, ми фінансуємо. Майже сотня українських виробників засобів протезування, такий список оприлюднений на сайті Мінсоцполітики. Це ті, що мають у штаті відповідних фахівців. Анатолій Шибаєв каже, бракує кваліфікованих протезистів в Україні. А от компоненти здебільшого імпортні, бо в державі не виготовляються. Тобто тут підганяють протези під індивідуальні параметри замовника.